Привіт, Україно! Таки пробуємо сьогодні боронувати. Зараз я вже на соняшниках, які у нас тут недалеко від сої. Пройдемо і сою зараз покажу. Щось вийшло, десь 90% площі обробилось так, як хотілося би. Нормально, я маю на увазі. Почнемо зараз з соняшнички вже. Але, щоб хотілося зразу уточнити, що тут же ж у нас не широка така полосочка, якби шириною метрів зо 20, може 25, то і не став вже впоперек пробувати. Але на полях, де соняшники у нас, я думаю, можна буде попробувати впоперек боронувати посіву. Тому що є ось така штучка, якби посіви каталися, все. І ось дивіться, де борона йде нормально, ось вона продирає. А де ямка чи від колеса, чи ще з чогось, поганенький результат. Ось бачите, я думаю, воно видно, що результат дещо гірший, ніж правіший отут. Знову ж таки, хоча з іншої сторони, якщо буду їхати впоперек, так я хоч посіви не топчу. А якщо впоперек, буду ще й посіви топтати. Чи буде воно закривати оцю ямку якби краще, чи не буде, бо його знає. Треба, коротше кажучи, пробувати. А загалом десь 90% шкребе, як потрібно. Тут ще і цей шматочок, він не дуже рівний, тут кривий, він у нас на масивах, там більш рівніша земелька, я думаю, буде дещо краще виходити. Ось так ось тут в ямці, бачите, так слабенько пошкребла. Секція шириною ж 1,5 метра, вона ж не може копіювати там з інтервалом 30 см поверхню землі. Ось тут, бачите, вдалину виходить де-інде прошкребло. Ось тут ось непогано, де рівненька площа була, то й непогано прошкребло. Випадіння соняшників, є де-інде, якби, таке собі. З урахуванням того, що ми сіяли, якби, 5 штук на метр, де-інде навіть 5,5 є, тому випадіння, якби, враховане, можна сказати так. Ось, зараз перейдемо поволі на сою. Зробив вже сою, так само, така сама картинка там, теж де-інде не горнуло, якби, але краще буде, ніж взагалі нічого не робити. Земля не наче ж м'якенька, я ж кажу, але поверхня трошки нерівна і тому таке виходить. Ось до проходу по соняшникам ось така картинка, спостерігаєте. Зараз. Це тут теж соняшнички, трошки клинок залишається, прийдеться потихоньку їхати наверх знову. По сої. Ось соя у нас. Ось така картинка. Зараз бочком пройду трошки, ви дивіться, а потім вже детальніше щось скажу. Тут не наче навіть і краще, ніж на соняшниках, я маю на увазі, більше рівніша трошки земелька. Ось, є місцинки, де отут ось майже не прошкребло. Знову ж таки, ямочка тут така собі. Ось, що по картині після проходу. 4 кілометри на годину ходив. Ось вам, будь ласка, ось соя вся. Якби випадіння може бути тільки за колесами трактора і колесами борони. Оце центральні, там де важко. Топчеться, коротше, земля сильно, може там бути. А ось є трошки, да, одна це виходить. Одну я прихватив десь. Це нормально. Це ще одна ось. А так більше. Це... Бугорок, напевно, був. Сильно глибоко, можливо, пішли зубки. Оце тут вона і лежала, оце ще одна. Так, я як заїхав зразу, то буквально. Крім колес, я не знаходив, 100 метрів проїхав, крім там, де колеса, я не знаходив зламаної сої. Так ось теж стоїть, все якби нормально, живенько, все по всьому полю. Я дуже ходити так не буду далі. Бо планую показати ще гарбузи, зараз попробую поїхати там, де ми гарбузики посіяли собі. Трошки там, буквально соток 30-40, може, теж прошкребти хочу їх. Ось так. Все рівно, якби краще, ось воно зворушене. Я думаю, погодитися, ось раз-раз, вже нема таких тріщин, якби, вже так прикидано, покраще буде. Амброзію не вириває, правда. То таке. Ось так, можна пройти ще далі.
сюди показати, ось місцинка, де не пройшла, бачите, так, одним зубком там щось. Ну я не став їх заглублять, бо тут би був би тоді капець, воно б, напевно, повиривало б тоді більше сої набагато. То я вирішив, бог з ним, хай буде так уже, тільки щоб сою не, ну, не, не багато виривало. Зараз пройду з вами, подивлюся. Ага, ось о, по слідах. Якраз ось о сліди. Ось слід отак борони, трактора. Ну і, ну, це соняшник, да? Ну, було, було, я бачу, от по слідам випадіння сої було, зламана прямо бідненька була. Це без цього нікуди. Але тут я проїхав раз, два, три, три кола, коротше, всього-навсього три кола. Ну, з урахуванням, що не все ж там випадає по колесах. Ну, треба чимось жертвувати, я вважаю, щоб зробити хоча б таку обробку, щоб не така кірочка була велика. Ну, так ось я ж кажу, що на масиві не видно масового випадіння, прямо щоб там було там скільки штук на метр і не залишилось взагалі нічого. Нічого такого немає, якби все нормас. Все, зробили тут роботу, зараз покажу вам гарбузики. От і поле з гарбузами, ну якщо це можна назвати полем. Такий клиночок, соток 40, ну приблизно 40, може 30-40, отак. З гарбузами, значить, ну проїхав я тут уже пробний, якби вже і можна сказати останній. Раз зараз буду проїжджати і покажемо вам, де, що і як. Ось такі гарбузи вже. Це кашові гарбузики. Трішки їх продрав хоч. Далі планується чуть пізніше там кереном, я думаю, на 70. На 70 вони у нас посіяні тут. Нормально, якби дають врожай на 70, не на метр 40. Керенчиком проб'ємо і потім вручну пробіжимо. Прополим, прорідим його, скільки потрібно буде. І все ось так от. Ну теж от є місця, де поганенько продиралося, є де нормально. Ось так. Ну, приблизно, я думаю, пару штук на метр є. Он далі. І далі, далі. Ну, рядочки видно так, непогано, в принципі, виділяються після проходу. Бур'яни трошки підриваємо, навіть ось оде добре борона йшла з нормальною глибиною. А ну ось тут не наче вирвана лобода. Да, ось дивіться, як хорошо повиривало ось оце малих. Трошки це міжряддя якраз трошки зменшить, а там уже кереєнчиком пробіжимо, підкоригуємо. Ось щось, ну да, попідривало так, чи маленько, добряче. Ну теж така сама земелька, якби важкенько, що є оці перепади ґрунта і є місця, де не брало. Ну а там, де брало, там нормально. Зараз пройдемо назад. А до проходу, в принципі, можна показати те, що до проходу, ось тут таке. Ось таке. Як бачите, гарбузи теж є, але вони не так виділяються, бо колір, відтінок ґрунту не такий. Ось бачите. Є тут вони. Ну, є де-не-де і прості. Хоча ні, ось о, он тільки вилазить. Ось о, трошки раніше двойничок кинули. Ну, ми тут особо, якби, сівалку не регулювали, скинули на мінімалку оберти висіваючого і посіяли. Гарбузи, якби, є з запасом насіння, це таке. Тут ніхто сильно не заморочується. Ну, такий ґрунт. Отакий, бачите, трошки вже схватився, коротше кажучи. Ну, отак виглядають у нас наші гарбузи. Тут ось кукурудза недалеко теж покажу. Це по рихленню не вистачило трохи свіжої. Ми з купи прямо набирали зі своєї, то вона трошки гірше росте, якщо чесно. Ось так, бачите, якби гірше, ніж вище або на рихленні, що ми огляд робили. Тобто тут не з землею пов'язане, а саме от насіннячко. Виходить, якби насілось ще куди не йшло. Ну, воно насілось тут і піде якраз оце все діло. А тут таке. Ну, а це ж ще питання. Тут ось з цією кукурудзою теж така сама кірка, не знаю. Трошки ще почекаємо,
Якщо буде там, може, бур'яни з'являтися, якщо стеларний так і не витримав екран, то може чекереном пробити, чи бой, я знаю. Бороною цієї вже не зя. Дуже багато валяє, ламає висока кукурудза, тому що чекаємо. Ну, може, ще чи дожик, може, ляпне трошки, допоможе, чи бой, я знаю. Ну, коротше, таке відкрите питання. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Ось таке діло вчудили, якби нормально, що по сої, що по соняшниках. Що по гарбузах, якби, можна сказати, так, гріху не наробили, як то кажуть, біди. Біди не наробили, тому все нормально. Дякую за перегляд. До побачення.